Всім привіт, дорогі друзі! Київська «Динамо» стартувала в Лізі Європи сезону 24-25 нищівною поразкою. Домашній, умовно домашній матч, звісно, проти італійського «Лацо» завершився з рахунком 0-3. Безхребетно київська «Динамо» дійсно зіграла в цьому поєдинку. І сьогодні ми будемо розбирати наші помилки. На жаль, не було забитих м'ячів в ворота «Лаціо». І сьогодні ми будемо говорити тільки про негатив в основному. І, звісно, про майбутнє київського «Динамо» в цій лізі Європи. Тому що, ну окей, програли «Лаціо», а що далі? Наскільки ми будемо конкурентними вже на фоні наступних суперників. Про це все сьогодні постараємося поговорити, друзі. Ну і перед початком обов'язково напишіть свої якісь враження стосовно цього матчу. Яку перспективу ви бачите в «Динамо» цього сезону в Лізі Європи, дивлячись на те, як ми граємо в захисті, ну який результат даємо, і чи взагалі є сенс порівнювати «Динамо» з «Лаціо» і вже якось говорити саме в контексті всього сезону. Тому пишіть свої враження від переглянутого. Звісно, перед початком поставте вподобайку, це дуже важливо. Для вас це 2-3 секунди. Я буду розуміти, що вам наші огляди подобаються. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні відео. Ну і старт прямих трансляцій. І в Телеграм теж обов'язково, тому що там завжди розсилки про старт. Ну і, звісно, більше контенту додаткового. Починаємо зі складів команд, і в «Динамо» в цьому питанні було лише, ну, напевно, одне запитання. Це кого ставити в пару з Михавком? Тому що є Біловар, відновився начебто Попов, є вже Дячук в запасі. Але от було питання, Себаліос все-таки чи Біловар, тому що це футболісти в тонусі, які готові, в принципі, зараз вийти. І Себаліос начебто так от по чемпіонату сподобався, в принципі, непогано відіграв, навіть вже перший гол за «Динамо» забив, і підсумку Шовковський йому довірив сьогодні в парі з Михавком вийти. По всім іншим позиціям, ну, питань особливих немає. Піхальонок, зрозуміло чому, тому що він більше з глибини може зіграти і, в принципі, закрити позицію центрального півзахисника якісніше, ніж це робить Буяльський, тому що він більше атакувальний, він більше для позиційного футболу. А ми очікували, що «Лаціо» зіграє, ну, як мінімум, на рівних, а то й буде більше контролювати м'яч, ніж ми. Хоча головний тренер «Лаціо» перед матчем прямим текстом сказав, що буде застосовувати ротацію. І «Динамо» це знало. Тобто це не було несподіванкою. Він сказав, що будуть грати ті, хто грав найменше в серії А. Вони зіграли там стартових 5 турів. Ми ці всі матчі розбирали. Можете переглянути анонс на цей поєдинок і розбір «Лаціо». Так от, вийшли там 5-6 футболістів, які, ну, дійсно грають в ротації. І особливої, знаєте, якоїсь різниці в класі між тими гравцями, які в них в резерві, і основними я не побачив. Ну, як мінімум, на фоні «Динамо», як на мене, це є основа «Лаціо» по результату. Ну і по тому, як вони зіграли, давайте ближче до гри. Тому що, на жаль, «Динамо» заграло тільки тоді, ну, якщо це можна назвати «заграло», коли вже результат був на табло. Хоча почали ми доволі впевнено. Почали ми відразу з передачі Михавка на Ваната, який війшов в штрафну площу. Це буквально перша хвилина зустрічі, тобто «Динамо» розпочинає з контролю м'яча. Закидання пішло відразу на Ваната, він хитав захисників, не розхитав, втратив м'яч. «Динамо» контролювало перші 5 хвилин, «Динамо» контролювало м'яч і в підсумку в першому таймі більше, ніж суперник. Але на те є причини. І причина номер один – це перший забитий гол «Лаціо» з першої позиційної атаки, що прикро. Тобто це реально перша нагода для команди. Сталося так, що Себаліос видивнувся з позиції, він пішов за Діа, постелився в підкат, намагався відібрати м'яч, залишив свою позицію центрального захисника, якісно його не підстрахували, звісно, в підкат він постелився не точно, в принципі, м'яч нас забрали, просунули на Діа, і той забив м'яч вже в ворота, хоча зіграв технічно дуже здорово, на короткому просторі розібрався. От цьому потрібно вчитися нашим гравцям. Ванату, як не дивно, Ярмоленку, Шапаренку, іншим футболістам, як потрібно грати на короткому просторі в останній третині поля. В чемпіонаті України проти Оболоні, проти інших команд, це одне питання. Як там Шахтар грає, як Динамо, да, ми возимо всіх, обігруємо по 5 футболістів, все класно. А от на рівні з Лаціо, де компактність, де футболісти знають, що таке простір, як його перекривати, тут уже в нас такої технічної оснащеності чомусь немає. Таке враження, що їх і забирають. А ні, це просто різниця в класі. І використовують, я б не сказав, що дуже, знаєте, грубу помилку Себаліса, але позицію покинув, її
її не підстрахували якісно, і Діа реалізував момент. Далі Себаліос, до речі, потягнув задню. Для мене дивно, як так. Футболіст начебто в тонусі, все добре, на 18-й хвилині тягне задню. І його міняють. Виходить Біловар, який набагато кращим за Себаліоса точно не був. Я вважаю, навіть гірший в деяких компонентах. І він це продемонстрував сповна в цьому матчі. Особливо вже розбираючи якраз другий гол. Тобто ми розбираємо зараз реально голи пропущені, і Біловар теж взяв участь в цьому пропущеному голі. І як на мене, другий гол, він більш очевидна помилка центрального захисника, ніж навіть гол Себаліоса. Тому що тут Біловар прям акцентовано пішов в опорну зону для чогось, покинувши зону центральних захисників, при тому, що не було ніякого пресу. Він просто пішов головою зіграти, вибити далі на половину поля суперника, вибив не дуже вдало, втратило Динамо м'яч, Біловар вчасно не поновив позицію. Як наслідок, звісно, побачили більш якісні гравці Лаціо в цей коридор, віддали туди пас, Баширу виходить, забиває. Ну, тобто, дві помилки, два м'ячі, будь ласка, нас обрізають. Нас в Лаціо на 20 хвилин, три удари, два забиті м'ячі. Про що можна говорити тут взагалі, про який контроль м'яча? І після цього, да, Динамо контролювало м'яч, тому що Лаціо нафіг той м'яч не потрібен. Все, що Лаціо робили, вони зрозуміли вже з п'ятої хвилини, що, в принципі, нам той м'яч не потрібен, ми віддамо Динамо, вони хай там катають м'яч на своїй половині поля. Те, що ми робили в основному, на половині поля суперника ми не так часто тримали. І, в принципі, Лаціо ловив нас на помилках. Все, що вони робили, це терпіли і ловили нас на помилках. І це спрацювало в підсумку. Тому що, ну, ось теплова карта матчу. Подивіться. Динамо Київ володіли ініціативою. Динамо Київ зробили більше дотиків до м'яча. Динамо начебто розкутіше грала з м'ячем. Але більшість дотиків до м'яча в Динамо і контроль був на своїй половині поля. Катання між Михавком, між Себаліосом, потім Біловаром, фланговими захисниками і так далі. Натомість Лаціо низько сиділи і грали, ловили нас на контрі. Грали за рахунок якісних своїх футболістів. При тому особливо багато моментів вони не створили. Всього-навсього там, ну, 7-6 по ударам в площину, вони навіть нас виграли. По ударах виграли. І були без м'яча, по ударах виграли. Тобто ось якість і баланс між контролем м'яча і створеними моментами. Якщо два м'ячі нам забили з реальних, відчутних таких помилок центральних захисників, то третій гол був забитий з навісу. Але, як на мене, це все одно помилка центрального захисника. Як би там не було, в даному епізоді, в третьому голі, ви можете передивитися повтор в телеграмі, голи є, перегляньте. Біловар акцентовано покинув Діа, який після цього вже забив гол через 5 секунд. І Біловар показав Тимчику: тримай Діа, я піду допомагати Михавку тримати Баширу, чи хто там був. Інший футболіст Лаціо, який відволікав від Діа. І по факту Біловар, 1,90 м зростом, покинув на Діа маленького Тимчика. Тобто на форварда маленького Тимчика, правого захисника. І Біловар же знає, що Тимчик, ну, не найкраще його чесноти якраз грати в захисті. Ну і звісно, Діа його переграв, Тимчик навіть боротьбу не нав'язав. Натомість Михавко з Біловаром тримають вдвох одного футболіста, який просто відволікав увагу від Діа. І все, 3-0. Все дуже просто. Все дуже чітко розіграно в Лаціо. І, ну, по факту, в них 4 удари в площину, 3 забиті м'ячі. За тайм перший, от статистика, за тайм перший, в нас 6 ударів, 4 в площину, в Лаціо 4 удари, 4 в площину, 3 забиті м'ячі. XG цих ударів 0,96, навіть до одного не дотягує. Натомість нас 0,49. І в порівнянні з другим таймом, друзі, в нас в другому таймі, от команда, ну, прикиньте просто, команда програє 0,3, виходить на другий тайм і дає XG 0,20. Ну, ви уявляєте це взагалі? Ну, і при чому, що в нас моменти то були. І в першому таймі після третього голу. Дальні удари Брашка, 3 рази Брашко стріляв. Навіть один непогано під поперечину дав проведал, ну, тягнув. Не сказати, що це 100% момент. Тобто, були удари по воротах. Володіння м'яча в нас краще. Успішність передач у нас краща, але ми розуміємо, чому у нас успішність передач краща, тому що ми не ризикували особливо давати діагоналі аж на 20-30 метрів, ми в основному катали на своїй половині поля, так що тут 2-3 метри передачі точно можна накидати, там і 100% можна дати успішність, тому якби тут не загострював би я на цьому увагу, загострював би на якості моментів створених. Тому що все те, що ми створювали, це більше замилення очей, і з цих моментів ми не отримали забитих м'ячів. І київське Динамо в другому таймі не намагалося навіть змінити ситуацію. Заміни в нас сталися тільки на 64-й хвилині, в Лаціо на 57-й. Вже вийшов Ісексен, Хіла. Лаціо до 60-ї хвилини не створили жодного моменту. Тобто в нас було 15 хвилин, ми тупо що робили взагалі? Катали м'яч просто?
Ну, взагалі, до 60-ї хвилини Динамо нічого не зробили. І Лаціо, як тільки отримали нагоду, вибігли свою контратаку, де Педро вийшов сам на сам з Бущаном, дивом влучив стійку, Бущан врятував, і дивом потім Ісаксом влучив в Михавка, спустив хворіт, вибував. Тобто в тому епізоді вони там за дві хвилини створили реально 3 100% моменти. Динамо за весь тайм не створили жодного такого моменту. Я розумію, що вони на контратаці нас піймали і так далі. Но в них і після цього були моменти. В нас голяк, і вийшов Брагару, який самодекласувався вже через 10 хвилин. Навіть менше, по-моєму. Отримав червону, ВАР переглянули. Ну, дійсно, дуже грубий фол. В Телеграмі теж його розмістив. Червона картка. Ну, і після цього я вже, в принципі, викнув пряму трансляцію і сам додивлявся матч, де нічого такого фантастично не сталося. Там, до речі, була червона теж в футболіста Лаціо, який теж з'явився на футбольному полі і доволі швидко отримав червону, ну, рукою там в обличчя нашому футболісту дав, і, звісно, це червона картка. В рівних складах догравали останні там 10-15 хвилин. Але знаєте, що мене найбільше бентежить в цій всій історії? Навіть не те, що ми помилялися знову в захисті і дали знову супернику забити своїх помилок. Ні, мене бентежить сам рахунок і те, як Динамо взагалі буде намагатися виправити різницю забитих пропущених. А я нагадую, що Ліга Європи, як і Ліга Чемпіонів, це переформатовані турніри з новим форматом, де є одна таблиця, де є в тебе 8 турів з різними суперниками. Щось мені підказує, що після 8-го останнього туру, ну, як мінімум, деякі команди будуть мати однакову кількість очок, тому що, ну, дуже близько все буде. Ти можеш набрати 10 очок, і з тобою так само будуть сидіти ще 2-3 команди теж з 10 очками. А далі включається різниця забитих та пропущених. І в цьому компоненті, як мінімум, на старті першого туру ми поки що найгірші, тому що ніхто ще так не провалився і не облажався, як ми. Ніхто так не зіграв безвольно по рахунку. По грі безвольно ми не зіграли. Но наша проблема українських команд, збірної України, в тому, що ми починаємо грати в футбол, коли результат уже на табло, коли результат суперник зробив. Тоді ми починаємо створювати моменти. І начебто, знаєте, цим можна виправити. Дивіться, ж моменти були. Ну, але, на жаль, не було жодного моменту такого, як, наприклад, в Педро вихід сам на сам. Удар в пустим воротам. Вони їх не забили, але в них були ці моменти. І вони можуть сказати, ну, отут, да, не пощастило. Якби в нас такі моменти були, я б сказав, ну, оце 100%. А згадати якийсь реально 100% момент Динамо сьогодні я не можу. Тому в підсумку ми бачимо, друзі. Шапаренко зіграв поганий матч. Його передачі не працювали. Удари не так летять, як в УПЛ чомусь. Не знаю, можливо, буци не ті. М'яч не УПЛівський. Чи суперники не з оболоні, правда? Ну і Брашко теж мене розчарував. З точки зору, да, він бив по воротах. Ну це його фішка, він класно б'є дійсно дальні удари, штрафний удар непогано виконав і так далі. Але його грав пас, його вибір позиції бажає бути кращим. Ванат все-таки не Діа. Ви бачите техніку Діа, як він розбирається на короткому просторі і як розбирається Ванат. Поки це рівень УПЛ. Ярмоленко, ну, не додає того, що він має. В нього є досвід, він його не показує. Тобто, ну, поки що в нього є досвід тільки на рівні УПЛ. Владислав Кабаєв, ну, до нього претензій немає. Від нього менше, я, скажімо так, очікував. Ну, захисники і Бущан зіграли нижче свого рівня. Всі причому. І крайні, і центральні, ну, і сам Бущан, в принципі, жодного удару не потягнув із трьох. Хоча там такі удари, що, в принципі, потягнути було складно. Тому маємо такий результат, доволі закономірний, 0-3. І, на жаль, для мене не передбачувані, тому що я не думав, що ми ось так складемося. Ну, і ось те, що я казав, друзі, ті матчі, які в нас зіграли в середу в Лізі Європи, ось результати, і Динамо єдина команда, яка пропустила 3 м'ячі і не відповіла. Тобто, да, Лудогорець теж там 0-2 згорів. ПАОК 1-3, але це мінус 2, в нас найменш. Я переконаний, що ми не будемо останньою командою в Лізі Європи. Я можу вже вас заспокоїти. Я сподіваюся, Динамо клигається. В нас будуть простіші суперники. Звісно, трагедії, друзі, не сталося. Динамо Київ, ну, нижче за рівня Лаціо. Ми вже це побачили, ми вже це відчули по рахунку. І, в принципі, далі в нас календар невтішний. Далі в нас 2 виїзди. Хофенхайм, Бундесліга. Фізично сильна команда, стандартні положення, з якими в нас великі проблеми. І Рома, Довбик, як ми його будемо стримувати? Великі запитання, друзі. Тому, якби старт для Динамо буде дуже тяжким. Далі десь можемо брати очки, я думаю, Ференцварош, Вікторія.
там буде простіше. Ну, Рига в нас аж в кінці, тобто можна розраховувати на умовні 9 очок. Але, друзі, я думаю, ви знаєте, що чеський футбол зараз, ну, в принципі, на підйомі клубний. Дійсно, результати непогані демонструють, і Вікторія, я б не сказав, що це буде прям подарунком для нас. Так само і Ференцварош. На рахунок Ріги, не знаю, але це буде аж 8-й тур. Я б не розраховував там на... що прям на Рігу. Нам треба брати ось зараз, тут і зараз очки. А тут і зараз я не знаю, де ми можемо взяти. Не в найближчі 2-3 тури. Це рівень українського футболу. На жаль, такі реалії. В Динамо грали 11 українців після того, як Себальос травмувався. А ті легіонери, які в нас є, ну, на жаль, не того рівня, які були раніше. Краще не їдуть, а українці краще за кордоном зараз. А ті українці, які тут, вважаються найкращими. Ми бачимо, що їм або не вистачає таких же якісних гравців, або все-таки ми десь переоцінюємо їхній рівень, і нам замилює очі наш рівень УПЛ. Тобто ми дивимося, що він там в УПЛ божить, а тут виходить, чомусь не показує результат. Тому що не конкурентний чемпіонат, тому що мало інтенсивних команд, тому що мало пресингують наших лідерів, тому ми отримуємо такі результати. Шахтар без моментів з Болонією, але з 0-0. Динамо з моментами з Лаціо, але з 0-3. От вам і думаю, що краще, я не знаю. Без гри чи з грою, але 0-3. От, ну, отак у нас, отакий у нас український футбол. Тому, друзі, пишіть ваші думки стосовно цього матчу. Будемо чекати вже наступного протистояння, яке відбудеться 3 жовтня. Будемо болівати за Київське Динамо і за Шахтар, за всі наші єврокубкові, ну, за дві наші єврокубкові команди. Тому ставте лайк, підписуйтесь на канал. Сильно не хейтимо Динамо і Шахтар. Потрібно розуміти рівень, але і потрібно реальніше ставитися до своїх можливостей і заявляти це в пресі теж реально. До нових зустрічей.